Це одна з міських насосних станцій. Зараз вона працює на 2/3 від звичайної потужності. На підприємстві це пояснюють так. Дуже багато людей виїхало, що вода все-таки сольона, і люди пользуються більше бутилірованою водою, яка пригодна для пиття, приготовлення їди. На сьогоднішній день ми подаємо приблизно 50-60 тисяч води кубометрів в сутки. А було? Було до війни, значить, 80 тисяч. Із травня 2022 року містяни централізовано отримують технічну воду. Через підвищений рівень солей в ній в рази збільшилась кількість поривів на мережах. Ця вода, вона продовжує руйнувати мережі. І скажу так, щоб було зрозуміло по цифрах, якщо до війни ми мали в середньому 2,5 аварії на добу, то сьогодні ми маємо 15 аварій на добу. З початку року працівниками підприємства ліквідовано понад 1000 витоків на мережах. Майже стільки ж зробили поточних ремонтів. В лабораторії підприємства розповідають, що якість води Дніпробузького лиману, яка зараз подається абонентам, залежить від пори року та течії водойми. За рік зроблено близько 57 тисяч досліджень води по бактеріологічним, хімічним та радіологічним показникам. Летом у нас жесткость воды доходила до 45 миллимоль на дециметр кубический. 3,5 и 40. Сколько раз? Соленость воды, вот хлориды, так называемые, хлориды в Днепровской воде 35-40 были миллиграмм на литр. То в этой воде до 6 тысяч доходили. Вот сейчас, в это время года, жесткость воды стала 27. Летом она больше, намного, испарение, это все сказывается. Направление ветра, то сейчас 27-26, и хлориды где-то около 3000, ну, почти в два раза с летним периодом. А по сравнению с водой из Днепра, это в десятки раз. Загалом містом пролягає близько 240 кілометрів водогону. Це магістралі різних діаметрів та з різних матеріалів. В лабораторії говорять, що коричневий відтінок у воді з крана, який можуть спостерігати споживачі, це іржа, яка вимивається агресивними речовинами в воді, яка зараз подається. Ну, які показники от люди відчувають у себе в крані, якщо беруть воду? Значить, це жорсткість води, хлориди, соленість води. Затем мутная вода, может быть, цветная вода. Міська система, окрім води з Дніпробузького лиману, заживлюється з кількох свердловин. Їх бурили і на комунальних підприємствах, зокрема на території лікарень. Наші заклади взагалі не мали ніяких таких проблем з водопостачанням, тому що всі стаціонари мали скважини. Сьогодні такі скважини є навіть в наших центрах первинної медико-санітарної допомоги. Там поставлений осмос, і наші люди мають доступ до цієї води для того, щоб вони також на той період, коли немає в кранах нормальної води для пиття, для того, щоб вони могли користуватися цією очищеною водою. Водогін Дніпро-Миколаїв окупанти вивели з ладу 12 квітня. Відтоді до появи технічної води в кранах в травні містяни обходились або привозною водою, або набирали її з річки. Відновлювати водогін з Дніпра почали після звільнення Херсона в середині листопада. Роботи ускладнюються масштабами руйнувань та наявністю вибухонебезпечних предметів вздовж 73 кілометрів труби діаметром 1,5 метри. Хід ремонту з міркувань безпеки зараз не коментують. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.